Україні нині теж усе цвіте і буяє. Без людини природа неабияк ожила. Нині ж відчужені території хочуть нести до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Не все, а особливі частини. Громадські активісти і науковці вже пишуть звернення і розповіли журналістам, що саме вони вважають там найбільш цінним. Уже все знає Оксана Михайлова. Місце, у якому миттєво зупинилося життя, заслуговує на те, аби його зберегли назавжди. Так вважають громадські активісти та науковці. Вони стукають в усі двері, аби зробити зону відчуження частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Журналістам розкривають карти, які саме об'єкти мають на це шанс. Прип'ять – місто-привид, із якого після Чорнобильської аварії виселили 50 тисяч людей. І місто-музей. По суті, тут кожна будівля – експонат, а в ньому тисячі інших. Наприклад, будинок культури, де до останнього йшли концерти. Школа чи лікарня, у яку в першу ніч везли уражених радіацією людей. Усе це завмерло, щоб стати дослідженням екологів, істориків, радіологів. Те, як берези виростають на 5-9 поверхах на балконах, те, як стадіон раптом заліснений, колесо, яке могло би колись, звичайно, працювати, але ніколи вже не запрацює. Це становитиме інтерес, очевидно, для багатьох поколінь. Спорожнілі сусідні села – теж магніт для туристів, але деякі з них у буквальному сенсі закопали. Ось цей горбистий ліс насправді село Копачі, але воно повністю під землею. Будинки понад тисячі людей тоді захоронили, аби позбутися радіації. Это все была бесполезная идея, потому что когда начали сносить эти здания, стоял огромный пылеподъем. Із Чорнобильською трагедією боролися у перші дні часто імпульсивно, та врешті почали знаходити способи, як заражати менше людей та машин. Ось це місце схоже на величезну СТО чи автомийку. Усю техніку, яка виходила із зони ураження, ось прямо тут обмивали від радіації. У воду додавали, по суті, пральний порошок, але він був агресивніший. І ось цим розчином очищали і військову техніку, і автобуси з евакуйованими людьми. Коли почали будувати саркофаг, звели й ось цю конструкцію – бетоноперевантажувальний вузол. По обидва боки його стояли бетоновози. Одні підвозили розчин із чистої землі, інші везли його на брудну. Це абсолютно стратегічний об'єкт. І те, що він функціонував, це його вклад дуже великий, що вдалося побудувати саркофаг. На кожному з цих об'єктів дозиметри спрацьовують, радіація тут є. Однак учені вже дослідили, що один туристичний день у зоні дорівнює одній флюорографії або одній годині польоту в літаку. Тож це зовсім не перешкода для туристів, а скоріше захист від вандалів. Я гадаю, що ця радіація, вона захистила ці місця від того, щоб їх повністю було зруйновано. Юридично вже є в ЮНЕСКО внесені деякі об'єкти, що є радіоактивними. Це не може бути завадою. ЮНЕСКО може включити або культурні об'єкти, які зробила людина, або природні. По суті, в Чорнобильській зоні є багато тих, які поєднують ці риси. І хоч усі погодження можуть тривати і 5, і 10 років, українські експерти готові боротися за це. Оксана Михайлова та Євгеній Задоя, Факти, ICTV.